У нас був кандидат у депутати, тоді він був ще кандидатом, він теж говорив, що він нам посприяє, поки був кандидатом. Він став депутатом, він вийшов, все, він десь канув літо. Ми не йдемо не в Європу, а в вибачте на слові. Як депутат Степан Івахів бореться зі злісними боржниками, що не платять його виборцям за зібране молоко. Будувати дитячі майданчики чи правову державу? Що, на думку виборців, повинен робити народний депутат? Будні громадських приймалень волинських мажоритарників. Гайда з нами у рейд!